Всесвітній день котів відзначається на початку серпня. Це привід згадати про усіх представників сімейства котячих – левів, тигрів, леопардів, ягуарів. Усі коти, як домашні, так і дикі хижаки – це неперевершені мисливці у поєднанні з грацією, говорить директор звіринцю Ігор Біляков. Вони мають такі риси, які не мають інші хижаки. Наприклад, втяжні кігті, пазури в них для того, щоб вони не тупилися, вони втягуються і випускаються ось тоді, за потреби, коли треба. Але при стрибках, при бігу вони не пошкоджуються, тому що, наприклад, собаки, вовки, собаки, лисиці – це теж хижаки, але в них інакше збудована ця система, в них пазурі як ресори. Гепард – не просто найшвидша кішка на землі, а найшвидша наземна тварина. Він здатен розвивати швидкість більше 100 кілометрів на годину. І тільки у цього виду котячих кігті не втягуються. Наприклад, птахи, вони швидші за гепарда, але це в польоті. А якщо ми кажемо про біг, то найшвидша тварина, тому що у нього такий спосіб, він такий спринтер, котрий наздоганяє здобич у такому різкому ривку. І гепарди також, буває, полюють групами. Коти гуляють самі по собі, вважається у суспільстві, що вони – тварини-одинаки і самітники. Але й серед котячих є один представник, який живе тільки разом із собі подібними – і це лев. А ви замислювалися, чому саме лева називають царем звірів? Адже цей представник сімейства котячих явно не найбільша і не найсильніша тварина серед усіх. Відповідь дає директор Одеського зоопарку Ігор Біляков. З тих же котів тигр, він крупніший за лева і сильніший. Але саме лев, ми його називаємо царем звірів, тому що він царське життя веде. Тобто у нього є прайд, левиці полюють, вони приносять здобич, лев, самець полює досить рідко. Його задача – захищати прайд, захищати територію, захищати своїх підданих. Зебру принесли левиці, спочатку їсть лев, потім він дозволяє їсти маленьким левенятам, а вже потім. Ось така соціальна ієрархія у левів, чого не можна сказати про їхніх родичів – звичайних кішок, які ведуть поодинокий спосіб життя. Однак існує проблема у котів. Інколи, коли вони розмножуються, люди безвідповідально ставляться до цього і підкидають кошенят до зоопарку, розповідає його очільник. У звіринці, звісно, за маленькими пухнастиками доглядають, лікують їх. Проте останнім часом кошенят стали підкидати занадто багато. Тому вкотре закликають стерилізувати котів, а найголовніше – за можливості забрати додому. Кожного дня з'являються нові. І кожного, це такий постійний процес. Ми їх виловлюємо, ми їх стерилізуємо. Ми не встигаємо, звісно, всіх відловити і всіх стерилізувати. Є хворі, дуже багато хворів, їх треба лікувати. Тобто це серйозна проблема, і її можна вирішити тільки загальними такими зусиллями. Тих, хто бажає завести пухнастого друга і подарувати йому домівку, запрошують обрати собі кота до Одеського зоопарку. Ну, краще за все, телефонуйте, мені телефонуйте 068-14-04-539. Мій телефон, в індивідуальному такому порядку можна вирішити.